Доброго ранку, 8.30, Новоподілля, випуск новин, п'ятниці, 29 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 23 із 29 проєктів бюджету участі перемогли в конкурсі громадських проєктів Хмельницької міської ради. Усі вони реалізовуватимуться в 2020 році. За всі проєкти бюджету участі проголосувало майже 9200 жителів міста. Про це розповіла головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Казмірчук. Для реалізації проєктів в міському бюджеті передбачено 3 мільйони гривень, каже головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міськради Оксана Казмірчук. По сферам переможці проєктів розподілились наступним чином. В галузі житлово-комунального господарства і освіта – по 5 проєктів переможців, в галузі охорони здоров'я, культура – по 4 проєкти, спорт та молодіжна політика – 3 проєкти та 2 проєкти в соціальному захисті. Один із проєктів, який переміг у цьогорічному конкурсі громадських проєктів – це облаштування пізнавально-інформаційного центру дитячій бібліотеці філії номер 10, що на вулиці Тернопільській, 32. Його автор – бібліотекарка Анна Слободян розповідає. Проект Small Town бібліотеці – це комфортний інформаційно-пізнавальний центр, безкоштовний, бо він включає в себе поділення бібліотеки на 3 зони – це бібліогейм, Wi-Fi зона і бібліосінема. Ми плануємо з дітками допомагати їм виконувати домашні завдання. Вони будуть це робити в комфортних умовах, тому що проектом передбачається закупити комп'ютери, лазерний кольоровий принтер, сучасні комфортні меблі, такі як диван, стільці, мішки, столи, які розкладаються, і діти будуть над цим працювати, вони будуть створювати свої міні-проекти, зараз це в школі дуже актуально, презентації, зможуть переглядати фільми і так само і розважатися з нами, під нашим наглядом. Для підвищення комфорту пацієнтів при здачі лабораторних обстежень мельничанка Альона Модинська запропонувала запровадити в лабораторіях поліклінік міста інформаційну систему. За її наявності, каже авторка проєкту, пацієнти та лікарі матимуть можливість отримати результати обстежень на мобільний телефон. Згідно нашого проєкту, який ми подавали на бюджет участі, сума зазначена у 148 тисяч, буде нам достатня для того, щоб закупити програмне забезпечення для 4 лабораторій в різних поліклініках. Це є 2, 3, 4 та 5 лабораторії, яка колишня залізнична лікарня. Також буде отримання ліцензії на користування лабораторною інформаційною системою та проведення навчання персоналу цих лабораторій, щоб вони знали, як правильно вводити результати аналізів, вносити дані пацієнтів, формувати електронні направлення, формувати базу. Нагадаємо, голосування за проекти здійснювалось через електронний сервіс «Громадський проект» і тривало з 7 по 21 листопада. Загалом комісія допустила до голосування 29 проєктів з 63, що були подані на конкурс громадських проєктів бюджету участі міста Хмельницького. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Друге місце в спеціальній номінації «Єврейська спадщина» посіла світлина хмельницького краєзнавця Ігоря Западенка. Про це розповів Суспільному автор фотокартки, заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. За його словами, це особлива тематична номінація, яку цьогоріч вперше оголосили на міжнародному конкурсі фонду «Віки любить пам'ятки». Каже, на фотографії відобразив ставлення до пам'яток минуле і сьогодення єврейського Меджибожа. Цікаво те, що із Хмельниччини у нас кілька авторів, кілька фотографів взяли участь у цій номінації. І загалом відзначено 11 світлин, із них одна чернівецького автора зайняла перше місце, а 5 світлин відзначені другим місцем. Власне кажучи, друге місце є у тієї фотографії, за яку йде мова. Це фото єврейського цвинтаря у Меджибожі, власне, того, де поховані діячі руху хасидизму на чолі з Ізраїлем Баалшем Товом. Але це фотографія надгробків, які поряд із могилою Баалшем Тову. Один з них – це поховання Герша Острополя.
Цього року, окрім ілюмінації, головну новорічну ялинку міста прикрашатимуть кульки. За кошти з благодійного фонду управління культури і туризму Хмельницької міської ради закупили 500 іграшок вартістю 54 тисячі гривень. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Ілюмінація ялинки, буде працювати інша програма, тобто там є біля 70 програм, кожного року ми змінюємо і відповідно ялинка виглядає як нова. Ну і крім того, цьогоріч ялинка буде прикрашена кульками, тому що в світлу пору дня, доби ялинка виглядає не так ефектно, як, скажімо, ввечері, тому ми вирішуємо цю проблему і закупили такі прикраси, кульки для нашої ялинки. Нагадаю, в середмісті Хмельницького закінчують готувати новорічну ялинку до свят та облаштовувати різдвяний ярмарок. Висота ялинки – 20 метрів. Відкриватимуть різдвяний ярмарок 1 грудня о 19-й годині. За словами Артема Ромасюкова, Хмельницький вже другий рік поспіль стане першим містом в Україні, де відкривають новорічну ялинку. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30, тож я з вами не прощаюся.